Друзі, усім привіт! Їду в Київ, я вже на вокзалі, чекаю на потяг. Отак, вже приїхав мій потяг. Буду їхати в Київ. Так, все в порядку. Тут такі слова написані. Кожна дорога – це шлях додому. Повертайтеся. Я чекатиму сердечко. Оце єдине, що зараз вже темніше і не так, як я влітку їздила. Хоча в цей час я їздила влітку і було видно. А зараз нічого, віконечко не видно. Ну, нічого. Такі вогники, їдеш. Все одно віконечку хочеться дивитися. Думаю, що вони тут поклали. Дивіться, тут якщо ти їдеш з дитинкою, є така книжечка, зараз столик ми розложимо. Є така книжечка, можна з дитиною погратися, почитати. Пес-патрон. Ой, пробачте. Можна так помалювати, можна лабіринти проходити. Ну, таке цікаве зробила. Це якщо з дитинкою їдеш, так взяв та й погрався. Якась станція, під'їжджаємо, але це ще не Київ. Їдемо. Все ближче і ближче до моєї лялі. Їдемо, і я ще раз вирішила передивитися фільм «Ботоферма». Колись я вам розповідала про нього. Раджу подивитися, до речі. Поки їдемо, дивимось фільми. За віконечком так не все видно, бо вже темно. А на екрані крутять інколи такі вправи, коли ти їдеш. Не встигла вам записати. Ані, продовжують. Коли ти довго в потязі, рекомендують «Укрзалізниця» робити такі вправи, щоб тривалий час сидіти, це дуже шкодить здоров'ю, а «Укрзалізниця» каже, робіть отакі вправи. А я уявляю, це я їду і отак от починаю робити. Але може корисно буде дійсно, і треба рухатися, бо Таня їде, кіно дивиться, і потім там нога на ногу, потім наступну поміняли ногу, отак от, розминаємо, отак. А такі вправи рекомендує «Укрзалізниця», щоб бути здоровим. О, будь ласка, як працює ботоферма. Отак, впливає на думку людей, на їх. Інколи читаєш коментарі, думаєш, ти людина, чи ти з цієї контори. А у мене зараз буде невеличкий перекус. В дорогі так не особливо хочеться їсти, але шоколадку я з'їм. Ще в мене водичка тут є. А
так чогось не дуже хочеться їсти. І, до речі, якось так в салоні жарко. Я не знаю, де тут, щоб там ту печку зробити менше. Це в мене з мікдалем. Приїжджаємо в Київ, майже заїхали, люди збираються. Все, друзі, я вже приїхала в Київ. О, привіт, вокзал, привіт, Київ. Ох, поїхали. Опс. А до Макдональдса визивай. Да, добре, Катюнце, давай. А Київ, як завжди. Ні, ну тут вокзал, всі приїхали, то дійсно буде багато потяг людей з людьми приїхав. То буде багато людей, так воно і є. О, який двіжняк. Ну а що, люди всі приїхали, то треба ж їхати. Зараз вже таксі приїде. Ну, незважаючи на те, що я завтра зранку вже їду додому, то можна вважати, що я в Києві. День не побачу, але вночі Київ побачу сьогодні. О, Каті як прикрасили під'їзд в ілюмінаціях. І Туя, це жива, теж прикрасили. Гарно. Так якось святково. Так, а я нарешті вже приїхала. Боже, вони й під'їзд прикрасили. Ух. Ялинка яка в під'їзді. Наліпки. Ох. Нічого собі. Молодці. Так. І тут ялинка, яка краса! Молодці! Молодці! Нарешті будемо їхати. Так приємно заходиш під'їзди, така краса. Ось так. Зараз буду обіймати Катю. Щоб ви розуміли, я приїжджала вже, було темно, і зараз я вже виїжджаю додому, і ще темно. 5:06. Десь пів шостого зараз. Ну, вже повертаюся додому. О, яка ялинка на вокзалі чудова! Ага! Як ялинка, навіть з подарунками, такі кульки великі. Ого, різдвяна зірка там така гарна. О, яка краса. Це на вокзалі. Нічого собі. Люди теж фотографують, і я фотографую. Ні, я відео знімаю. Такі кульки гарні. О, так, а мені вже час на потяг іти. Так, все, я вже з валізою на вокзалі. Дуже рано потяг. Нічого, так, так треба було. О, ще одна якась фотозона. Я вам зараз покажу. Ближче підійдемо. Теж з ялинками, з подарунками. Така невеличка. Намальований, начебто, камін. А що це таке? Ой, я ніч навіть не спала, я не знаю, що це таке. Я вам показую, що тут є.
причепилася. До речі, мені Катя казала, що тут відкрилась смачна кава. Найсмачніша. Ось така випічка є. Це на вокзалі. Але я не хочу, я каву вже вдома пила. Думаю, що потрібно своїм про це сказати. А я заздалегідь приїхала на вокзал, у мене ще хвилин 40 буде. Тому що якби була повітряна тривога, то я б не встигла. А так, ну, підлаштовуємося, що робити. Ще темно, але коли будемо їхати, вже буде видно з віконечка. Вид там такий у нас. Мої дорогенькі, знаєте, що хочу сказати? Чи цікавим буде це відео, чи не цікавим? Але ми з вами просто покаталися в Київ. Так. Повертаємось додому. О, яка хурделиця. Хо-хо. Що воно таке було? Воно таке, як вітер сніг наче підіймає, але вітру немає. Things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were.